Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 21 липня. Сьогодні у випуску. У Сумах на базі військомату з'являться загони для охорони міста. Мінус 33 ліцензії. Правоохоронці та контролюючі служби перевіряють тих, хто займається пасажирськими перевезеннями. Економістів і гуманітаріїв стає менше, натомість зростає попит на технічні і природничі спеціальності. Лише минулого тижня Суми попрощалися із героєм-земляком Олександром Ткаченком. І знову втрата. У зоні АТО загинув третій за час проведення операції сумчанин Максим Савченко. Позавчора під Лисичанськом загинув старший лейтенант 95-ї аеромобільної бригади Збройних сил України Савченко Максим Сергійович, уроженець міста Суми. У Сумах будуть створені загони для охорони міста. Про це повідомив головний військовий комісар. Окрім цього, на апаратній нараді при міському голові розглядалися питання заборони паркування вантажівок біля центрального ринку, штрафування та демонтажу незаконних літніх майданчиків, а також створення у середмісті сервісного центру КП «Міськводоканал». Виконання доручення міського голови про заборону паркування вантажівок на набережній річки Стрілка стає все складнішим. Якщо раніше встановленню заборонних знаків заважав паркан навпроти центрального ринку, нині виникла інша проблема. На прошлой неділі гаражіння демонтировано, хоча, скажу, ситуація при цьому не змінилася. За гаражінням оказався котлован, і проїжджа часть при цьому ніяк не розширюється. Хоча сьогодні ми встановимо ті знаки, які, згідно схеми, можна встановити. Ну а далі вже треба приймати рішення чисто архітектурне. То ли засипати, то ли приймати рішення, забирати землю. Олександр Лисенко пообіцяв визначитися з тим, що робити із котлованом після наради з керівниками окремих підрозділів міськради. Тим часом департамент фінансів фіксує збитковість комунальних підприємств. Гроші в першому кварталі цього року зробили лише 5 підприємств – «Сумижитло», «Спецкомбінат», «Дрібнооптовий», «Паркінг» і «Шлях Рембут». Усі інші – збиткові. Збитки отримали 11 підприємств – «Водоканал», «Електроавтотранс», «Міськсвітло», «Сумикомунінвест», «КП «Зеленого будівництва», «Бюро технічної інвентаризації», «Сумижилкомсервіс», «Архітектура будівництва і контроль», «Тенісна академія» і «Сумчанка» з хокею на траві, і КП «Інфосервіс» Сумської міської ради. У Сумах гостро стоїть проблема незаконних літніх майданчиків. Останні перевірки показали, у місті таких щонайменше 23. Без документів встановлено 20 на території міста, так? 23 літніх майданчиків. 23. Скільки вже ті, що стоять без документів, скільки їх убрали? Із тих, що обстежила комісія, прибрали 2. Так. А ті 23 стоять. І хочу сказати, що це не повний список. Робота комісії продовжується, майданчики виростають як гриби, на жаль. Я думаю, що треба звернути увагу на нашу роботу по винесенню штрафних санкцій тим підприємцям, які є нерадиві, які сьогодні не хочуть демонтувати свої майданчики. І 850 таких штрафів не повинно бути. 1700. Хай вони розуміють, що ми контролюємо, будемо їх штрафувати до тих пір, поки вони не приберуть самі свої майданчики. Кожен тиждень. Частіше не можемо? Не можна, так? Жаль. Окрім штрафних санкцій, очільник міста вимагає посилити роботу з демонтажу незаконних майданчиків. Він чекатиме результатів від департаменту містобудування. Також на базі військового комісаріату будуть створені загони самооборони, що покликані охороняти та обороняти об'єкти життєдіяльності обласного центру. До цих загонів запрошуються в першу чергу всі люди, які бажають добровільно вступити, які відповідно до чинного законодавства внесених змін були зняті з обліку, але відповідно до закону України про військову службу 20 червня були внесені зміни, і граничний вік перебування на обліку рядових сержант 50 років, офіцери 55 років.
Тобто ті люди, які були в свій час зняті з обліку, якщо вони в добровільному порядку бажають стати до строю, до лав Збройних сил України, то вони можуть приходити в військовий комісаріат і подавати свої відповідні заяви. Комунальне підприємство «Міськводоканал» може отримати сервісний центр у середмісті. Для цього мер пропонує розглянути варіант виділення приміщення по вулиці Харківській, 24. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ. Зіткнення маршрутки з потягом у Білопільському районі, яке спричинило загибель 12 людей, змусило правоохоронців та посадовців підвищити контроль за підприємцями, що здійснюють пасажирські перевезення. Результати перевірок дали про себе знати. Проаналізовано усі причини аварії, що сталося 4 лютого на залізничному переїзді біля села Вири Білопільського району, коли потяг «Харків-Ворожба» протаранив автобус сполученням Суми – Ганів-Каверівська. На місці тоді загинуло 12 людей, 6 опинилося в лікарнях. За вироком суду водій отримав 8 років позбавлення волі, а перевізник – 3 роки умовно. Без рахування відшкодування на лікування постраждалих та моральної шкоди сім'ям загиблих, підприємець має сплатити Південній залізниці майже 200 тисяч матеріальних збитків. Водій був не оформлений. Тобто за рулем рути сидів водій, який не працював у даного перевізника. Це було перше порушення. Допущено водія до роботи без проходження ним стажування, неперевірено вміння його керувати відповідною маркою автобуса. Щоб запобігти подібним трагедіям, Укртрансінспекція проводить контроль перевізників. Так, за результатами 34 перевірок в цьому році у 33 підприємців анульовано ліцензії. Збереження автобусів в невстановлених місцях. Це насамперед були такі факти виявлені в жилих зонах, що категорично забороняється, а також, може, ви самі бачите, що автобуси зберігаються на автозаправочних станціях. ДАІ разом з представниками Укртрансінспекції провели операцію з виявлення порушень перевізників на дорогах. Фахівцями зафіксовано не лише самовільне переобладнання автобусів, а й перевищення швидкості та порушення елементарних правил кермування. Контролери говорять, на усунення таких недоліків і будуть спрямовувати свою роботу. Ігор Стрельцов, Анастасія Клименко, Сергій Митенко, АТВ. У Шосткинській виправній колонії пройшов день відкритих дверей. Побачити, в яких умовах перебувають ув'язнені, приїхали родичі, представники влади, громадськості та медійники. Життя за ґратами очима наших журналістів далі. Шосткинський заклад – колонія середнього рівня безпеки, де відбувають покарання засуджені за тяжкі і особливо тяжкі злочини, що опинилися у місцях позбавлення волі вперше. Контингент різний, починає від кражі і закінчує убійствами. С особой жестокостью. На данный момент в колонии находится 607 осужденных. Всем известно, недавно у нас вышел закон про амнистию, который заканчивает свое действие 19 июля. Из нашей колонии под действие закона попало 224 осужденных. Перше, що відвідуємо – магазин, де ув'язнені можуть безготівково придбати необхідні товари. Вартість покупок вираховується з коштів, які засуджені заробляють у майстернях закладу. Є в колонії кімнати для короткострокових та довгострокових побачень. Номери звичайні та люкс – від 25 до 75 гривень за добу відповідно. Представники влади говорять, більшість цих людей не мали таких умов і на волі. Зараз у планах у нас момент – це проведення інтернет до цих закладів, звичайно, обмежені сайти, там якісь юридичні моменти там, і так далі, але це питання в цьому році, в діючому році буде вирішено. Інше завдання, яке ми ставили перед собою, це показати те, що міністерна служба, крім того, ще й здійснює засоби ресоціалізації, тобто підготовки засуджених до умовах, до життя в умовах нашого з вами, так, нормального життя. Це достатньо серйозне питання, бо дійсно є, статистика показує те, що протягом незначного періоду частина засуджених повертається до місць позбавлення волі. На подвір'ї гуртожитків почали будівництво невеличкого фонтану. Впорядковують спортивний майданчик плиткою власного виробництва. До речі, тут випускають вироби з дерева, сувенірну продукцію, порошкові вогнегасники, що мають попит в Україні, а також паливні пілети. Особливо актуальний товар у часи відмови від російського газу. Многі осуджені прибувають нам без малейших там яких-то трудових навиків і навіть професій. Ну, с этой целью создана и ПТУ в колонии по 5 специальностям. Многие потом после ПТУ остаются на производстве. Это и газоэлектросварщики, и электрики, и столяра, штамповщики.
Заступник губернатора Іван Боршош береться допомогти закладу з реалізацією його продукції. Враховуючи те, що ми сьогодні переходимо на обмежене використання газу, буде альтернативне паливо, в тому числі дрова, пелети і так далі, то якраз допомога таких закладів, а їх ціни значно нижчі, ніж вони можуть конкурувати, звичайно, з допомогою держави. Тому ось таке наше завдання також прорекламувати їхні можливості і допомогти їм таким чином. На території колонії знаходиться собор Різдва Богородиці, що належав колись до жіночого Харлампіївського монастиря, зведеного коштом родини гетьмана Скоропадського. Декілька років тому у соборі сталося справжнє диво. Звичайна, сучасна друкована ікона Богородиці проявилася на склі рамки, за якою стояла. Тепер це місцева реліквія. Ігор Стрельцов, Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Економістів і гуманітарів стає менше, натомість зростає попит на технічні природничі спеціальності. Така тенденція цьогорічної вступної кампанії. В сумських вишах вона триває з 11 липня по 1 серпня включно. У приймальних комісіях спокійно, жодних черг і натовпів. Ажіотаж був лише у перші дні. Абітурієнтів заспокоюють, швидкість подачі документів не впливає на зарахування. Для зручності можна скористатися електронним варіантом. Така форма з кожним роком набуває більшої популярності. Оскільки число випускників шкіл зменшилось на 300 чоловік, відповідно й бюджетні місця скоротили. Цьогоріч зв'язку з зменшенням кількості випускників зменшено і державне замовлення на 600 місць. Взагалі, державне замовлення цьогоріч формувалося на підставі рейтингів, незалежних рейтингів вищих навчальних закладів, а також до потреби ринку праці. Держава скоротила ліцензований обсяг на гуманітарні та економічні напрями підготовки. На технічні, фізико-математичні і природничі навпаки збільшила. Відповідно, і попит на ринку праці, а також серед абітурієнтів на ці спеціальності зростає. 1 серпня – кінцевий термін подачі документів на обрану спеціальність, після чого формуватимуться рейтингові списки. 2 серпня такі рейтингові списки повинні бути оприлюднені на веб-сторінках кожного вищого навчального закладу, де будуть вказані в цих списках, вони складаються із числа абітурієнтів, що подали туди заяви і документи, і обов'язково будуть вказані і рейтинговий бал, і рейтингове місце кожного випускника. До 5 серпня абітурієнт має визначитися, до якого вишу подаватиме оригінали документів. А 8 серпня – оприлюднять списки тих, хто буде зарахований. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. Залишайтеся на АТВ.